Голоси русину Подкарпаття. Василя Свалявчика знауді люблять на Подкарпаттю многі, бо наш герой є порядним, великодушним і благим челядником. До своїх звань заслужений маляр України, народний маляр України ставиться спокійно, без якихось на се акцентів і плану. Сміється, та і таким народний, бо люди не знають і чистують, а сього доста. Василь Петрович гордиться, що є послідователем Подкарпатської живописної школи, був учеником Миколи і дітом Медведських, ходив на пленери з Гаврилом Глюком, Антоном Кашайом. Мав от кого вчитися. Свалявчик каже, що на землі, на котру на 1 квадратний метр, 2 маляри-живописці, челядь має мати ідеальний естетичний смак. А чувство прифайного нігде не дасть чоловікові вчинити щось недобре. У родинному домі Свалявчику, окрім маляру, суть гудаки. Туй гудуть аж на 6 інструментах, так що естетичної, як і честь довкола. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Василю Петровичу, слава Ісусу Христу. Слава Богу навіки. Василю Петровичу, ви се родили в Зняцеві, но чому прозвище ваше є Свалявчик? Є якась цьому історія? Це пряма історія моїх прадідів, але так як мені батько розказує, йому розказує няню, ще його няню розказує, то як пішло із уст в уста, як говорять, тому що то це не записувало, то і не можна було записати, а в принципі, як йому казали, так він передав, аж дійшло до мене, що прадіди із Свалявщини, десь із Сускова або десь з того району, фамілія була Чубірко. Нас так і прозивали в селові Чубірка. Була легенда, тому що баба була Герданя, а Чубірка, і ще з тих часів стала Чубірка. Так? Нас ще тепер так називають, коли хлопці мої за Чубірка. І то, що там з графом, там було зв'язано з його сином, що мій прапрай мусив утечі, спрятався на Драгинях, бо гайдуки оглядали. На Шембора. Там із сином щось вони не знав, поділилися, дівок, когось не то вже не знаю, тому що історія про то моїй сім'ї не дійшла до того чого. А потім він женився, там на Драгині, там були ліси, там були дубові, букові такі ясинові ліси, що там, в принципі, тепер вже там нічого не є, а поля були, коли були ліси. І він там заженив і переписав його, як фамілію Сольвої, то була Свалява, от Свалява. В принципі, Совгутки от Свалява. І так і фамілія це назвала Сольвої, а до нас дійшло Сосчик, Свалявчик, Свалявчик. Так що я все кажу хлопцям із Свалявських, що вони мої поддані. Вікні такі. Не Свалявчиком ніколи є, а Свалявчик. Коли ви почали малювати? Сільський хлопчик, як правило, тут маленька ситуація не та, що в Вариші. Які можливості? Знаєте, малювати, то, я поламав руку, був в школі ще, поламав руку, в больниці, тоді мобілки не було, телевізора не було, щось треба було у постелі робити. І я почав перемальовувати з книжки такі рисуночки, зайнявся тим, кажуть, копіруванням картинок із книжок, із таких журнальчиків. І так тут пішло, думаю, я вже став великим художником, тому що почав малювати Божу матір, лебедів в селові, жона мені заказували, лебеді, Божі образи на плагатові. Тобто ви вже під заказ заробили? Я вже на тому і гроші заробляв. Бумаги такої не було. Мастерну фарбу по плагатові, а плагат з другого боку Ленін, щось таке, Слава КПРС. Такі були тоді, узнали, що я роблю, тоді мене посадили дядя. Як то так, на тому не можна було. Так і помаленьки, та й потім, що йому стрій, вчитися за техніка електрика, тому що брат на дворі не там все вчив. І так, щоб вийти, кажуть, із няньової опіки, село Пучов, будеш тут після 8 класу, устрою технікум. Я поступив у технікум, провчився там до 3-4 місяці.
Ну, то не моє було, то просто не моє було. Я вже ривав, дядя прийшов, та риваємо, що я йду дому, я не хочу тут вчити. Дядя на вокзалі каже, лишай, кіньте. Я там лишив, через 3 дні вже не був вдома, вже все. Це подальше 9 клас, ну і після 9 класу, але пішов я вже у Ужгородське училище прикладного мистецтва. Я ще хотів іти за музиканта вчити в Мукачу, або то таке, кажуть, були варіанти. Грали сте на чому? Я вчився в Мукачівській музичній школі на кардіоні. У мене то так пішло, я мав вокальний, інструментальний ансамбль, Зняцеві. Я був перший хлопець, музикант, думаю, що? А в той час, коли грав на таких гітарах, то були перші хлопці в селові. А потім... А тепер, коли граєте? Тепер граю, я тепер маю повну хижу музиканту. Дочка диригент, внучка грає на флейті дуже гарно, але єдиний саксофоніст, а третій гітарист. Гітару має... На дві груді частину поділили. У мене 6 інструментів вдома. Починав фортепіано, гітари, 3, флейта, труба. Ще на трубі грає. Малий, 9 років на трубі ходить у школу. В общем, ми то тому діло, що не то, що людина хоче зробити з них музиканту або художника. В такий час треба дітям прививати якусь любов до прекрасного. До чогось файного. До такого файного треба їх привчати, тому що ходити по варуші, тинявчися, кажуть, тепер то вже раніше ми любили по варуші таскатися, пошли туди-сюди, і що один був, аби вернутися назад. Тепер зовсім другі поняття, кожен хоче чимось займати. У мене внук прекрасний футболіст, вже за Сваляву грав. Маю до тільки медалю, що доска метр на метр закладена вшитка медалями і кубками. Чекайте, це то, що в Свалі? Що в Свалі? Ні. Він грав за Сваляву раз. Свалява на турнір десь їхали, його пожичили. Чекайте, він у коледжі не вчився в Свалі? Ні. То малий, ще 10 років має тоді. То малий. Або вони вже в Італії були, Словакія, Венгрія, виграють. Мені май полюбилося, коли були в Італії, зайняли перше місце, там були цілі європейські клуби, європейські команди були. Були Італія, Германія, Франція. Ще було до 30 команд. Вони взяли перше місце. Я маю відео, як вони йдуть із прапорами, українськими прапорами, і співають гімн України, співають. Презентували державу. Це дуже файно. Добре, Василь Петрович. Кого вас учив із знаменитостей? Вчили мене у коледжу, але Медведські гарні були, прекрасні художники. Павло Карлович, але він був у мене. Демідюк Віктор Іванович був у мене класним керівником і дипломну. А вже от з таких з наших знаменитих, вони преподавали у училищі. Але я вже з ними більш познайомий пізніше з Кашайом, з Глюком, з Котковим. Коли вже я закінчив, і тоді вже на пленерах ми тоді общалися. Я потім з ними се здружив досить непогано, з Кашайом Антоном Михайловичем ми їздили в гори малювати, і я навчився іменно своїй школі. Там все неможливо було навчити. То коло тебе майстри були Глюк, Гобі-Бачі, але Кашай, але Герц Юрій Дмитро. Вся плеяда. Кашай, не Глюк, вони не преподавали? Ні, не преподавали. А Медведські преподавали обоє? Медведські преподавали. Медведський мене теж вчив, один курс. То були профі, то хлопці, то понятно. Медведський не був так як художник, він був як монументаліст гарний. Ніта Федорівна нам теж преподавала. В общем, помаленьки, то наростало, та щось з того склепалося до теперішній час. І я, в принципі, володію маленько закарпатську школу, тому що вона дуже сложна. Вона сложна в тому, що коли ти береш білий холст, і треба на ньому намалювати, та й буде той же самий пейзаж, там треба не лише фарбу, там треба ще щось внутрішнє, тому що, щоб ти мог втив у картину зайти, создати воздух, ілюзію. Так без того не буває. А ще коли там малюєш якісь такі духовні церкви, або буде якісь хатки, дерев'яну архітектуру, я дуже люблю. Я ще застав її при своєму часі.
касової молодості. Тепер вже, в принципі, їх немає, тому що вже так застроїли. Ну, правильно, тому що цивілізація йде вперед. Вперед, то так, в принципі, має бути. Но я вважаю, що от такі речі, як церкви дерев'яні, тому що то не лише наше достояння, то достояння наших дідів, предків і будущого. Нашого будущого, тому що без будущого не було, без прошлого не є будущого, без будущого не є прошлого. Все зв'язано до того з другим. І я тепер зробив не серію, в принципі, я хочу зробити всі дерев'яні церкви. У мене вже є, коли вийшло 30 робот у кафедральному соборі. Ми зробили у школі кафедральної собору таку галерею. І роботи виставлені дерев'яної і храмової архітектури Закарпаття. І я думаю собі, що то, коли воно намальовано, воно вже там буде. Тому що багато храмів, знаєте, дерево є дерево. І воно і горить, і гниє, і через року 50-100 їх може і не бути, але вони будуть на полотнах. Це велике діло. А я посчитав, що я подарив, то зато мені дали ордер великомученика Ромжі. Не дали, кажуть, дали за якусь роботу. Я щасливий з того, що я можу лишити якийсь, не наслідити, а лишити слід за наших за нашими дідовами, які ходили по світові, по копійці збирали. І вкладували у духовність. А що таке церква? Церква – то духовність. Тому що йшли до церкви помолитися Богу, після Богу, потім сідали на лавицю коло церкви і розказували, що новое в світі, один другому, кожного покосив, кожного посадив. Кого яка жона. Це фактично церква туди була і культура, і цивілізація. Все було, об'єднувало людей, як у церкві, а пак коло церкви, тому що була така можливість, щоб десь зустрічати. Корчмі мало хто хотів у корчмі, то й в корчмі сиділи, або коли говорилися про щось більш таке серйозне, там в корчмі такі речі не рішали, це коло церкви. Люди старалися. Я не просто споминаю, як мені розказував Стриков, щоб коли прийшли сюди совєти, та у нас був такий священний Гриньо. Пішли до нього кайбішти, кажуть, можеш так, або переписуєшся, або 25 років на Соловки. А Стриков був дяком, голова двадцятки, щось таке. Дяком у церкві був. Мій Стриков, самий старший батько, каже, отче, то єдно, церква єдна. Перепишіться, а як ми молили, так все і будемо молити. Тому що, в принципі, не зрічається ні в чому, там дві, як серце Христа, там ще якісь, і будете молити, але не піменові, а будете споминати, у голос будете казати патріархові всі ярусі піменові, а в думці будете молити за Папу Римського. Так і зробив, і Гриньо, воно було так служив. Воно, розумієте, і раціонально, тому що або дали бо якогось попа, Бога знає утки, або закрили бо церкву, розумієте? Ну так біда була в селові, то хуже було. Так нерозумно рішили. Рішили розумно і кажуть, і Богу, а кесарю. У нас та сама ситуація була у Плоскому, коли Деметра закрили, туди покликали Пузо, там такий був священник. І теж люди його просили, бо перейшов, бо каже, заберуть вас, дадуть когось другого, і то буде біда вже. Так що і Умбак вже йому дуже тяжко, бо Умбак се навернув вже, коли дозволили, ну йому дуже тяжко було, бо там почався і бойкот, і він писав, що люди перестали у церкву ходити. Я його колись особову справу мало розглядав, і дійсно то тяжко. Позирайте, я якраз читав, що ви ще у совєтський період були вже членом спілки художників. Так, я був 28. І українська спілка художників. Тоді не було. Я розумів. А чим от різниця? Є якась між ними, наприклад, як туди спілка фунгувала, щось, приймали якісь рішення, і тепер? У той час, щоб поступити в спілку, треба було мати хоча б 6-7 виставок, не вважаючи обласних виставок, 6-7 виставок республіканських, хоча б 1-2 всесоюзні. А кілька вам року було туди користуватися? Коло 20
38. І ви вже фактично то все мали. Да. Розумієте, практично я мав, тому що я був активний такий, і благодаря своїм вчителям. Тому що виставки, кажуть... Помагали вони? Ні, не допомагали, просто треба було мати роботи, і виставки йшли, наприклад, на Київ, на Москву, тому що приймалася спілка, приймали ту, приймали, потім все в Києві приймали і затверджували в Москві. Мене ще затверджувала Москва в той час. Ну так, як би не було, що б не було, або добре було, тому що і фінансувалося то, і було де піти. Ми мали свій художфонд, де працювали ми. І одні з лучших робот, які були на область, робилися через художфонд. І там були нормальні тарифи, що можна було, так було, що ти мог заробити определенну суму і мог їсти собі на творчі хліба. Не то було, що мусив рано прийти на роботу до вечора всі. Тобі дали заказ, коли хочеш, коли хочеш зробив роботу, художня рада прийняла, і це свободний чоловік. Це було саме добре, тому що ти був, як кажуть, як творчо независимий нитко, але сам від себе. Слухайте голосну русину Подкарпаття. Ви малюєте церкву на той час, це теж може було і ніколи не казав. Однозначно може було, але я, наприклад, в мене колега, друг, і ще вчитель, якщо чесно повісти, Шутів Іван Михайлович, він теж мав дуже багато. І то кожен з художників мав колекцію. Ну, Шутів мав колекцію, він потім її, не буду казати, її віддав, з якої тепер ніхто не знає, де вона є. Ну, а я ж посчитав, що вона має бути, мають і видіти люди. Та і все. Всі художники писали церкву. Наприклад, Юрій Дмитрович Жеж писав не церкву, такі батальні сцени. Я бачив, воно навіть десь у учебниках є, що... Кожен художник мав своє видіння на ці діла. Ну, бо якраз мені дуже було інтересно, це не переслідувалося якось... Не було такого поняття, що переслідувалося, але іменно художнику. Діло в тому, що от кажуть, що переслідувалися, наприклад, Ерделія переслідували. Може і переслідували, може і не так аж дуже переслідували. Бо ті були дуже переслідували, там було вже давно не було. Розумієте? Бо там хлопці сам не бавили в тому. Бо ще я, наприклад, казали, що церковний ходить часто до церкви, туди-сюди, ми б хотіли вам дати звання, такі високі, а ви до церкви ходите, ви молите Богу. А він каже, та ви мені не давайте, каже, нич, каже. Я вийду, але до церкви, як я ходив, так і буду ходити. І від нього, але от стали. Давали йому ширку, що доповідав. Я ходив, так і ходив. А він каже, не давайте мені ці ваші привілегії, Бог знає які. Ну, Василь Петрович, а крім церков, які ще у вас пріоритети? Я страшно люблю, але закарпатську природу. Для мене такого року не є дотепер, поки що дотепер, щоб я не виїжджав на пленер. Тому що, але написати, наприклад, природу закарпатську, то гріх, якщо ти маєш тобі дав Богонько такий так. Тому що саме красива, я так вважаю, саме красива в Європі закарпатська природа. Тому що в нас є різні ліси, в нас є потоки, в нас є гори. У нас гори такі, як не є Альпи, як красиві, є словацькі Татри, вони гарні, вони по-своєму. А наші по-своєму красиві. А ще їх знати зробити ті дерев'яні хижки, як раніше вони були, то таке, як накладено, як копички сіна, розумієш, по тих буграх, по Верховині, по Міжгірщині, по Рахівщині. Я страшно люблю Міжгірщину, тому що там саме такий край. Там, де не станеш, там можеш малювати. Я на Міжгірському перевалі, на Сідовірському перевалі, там я маю такий, в мене друг має хатку, так нормальна хижа, і я там, в принципі, вже років 40. Кожен рік такого не буває, щоб я там не був по 2-3 рази. Не є такого. От виставки, ті, які тямите у нас, ну і головне за Гатаром,
коли ви почали за гатаром це вже презентувати, виставляти свої картини? Ну, я точно рук не пам'ятаю, до мене десь... Я страшно не люблю вести статистики такі. Ну, та не ясно. моє, то не моє. Комусь то треба, навіть там, Я гляда. читав 1998 рік у Німеччині. Я мав виставку галерея Коніг Людвіг, Колерея Баварії, я був там 2 місяці, але мене пригласили на роботу, там, в принципі, роботу. Там стали всі Вайстензея, Білий замок, Жовтий, це саме з самих, ну, як кажуть, світових, саме 9 чудес світа. Вони входять у 9 чудес світу. Це король Людвіг, коли построїв той Білий замок, він мав жовтий замок внизу, батька, він построїв вверху, і дуже задовжав. Задовжав, євреї його втопили в місті зі своїм доктором у Вайстензеї у Білому озері. Там, ну, якісь здовжені гроші, а вертати не мог. Ну, а тепер на нього вся Баварія молить, бо там туристу, японцю, в общем, цілий світ іде і бюджет. Ну і всі ваші картини там старі. Ну так, в принципі, так. То я і до того і йшов туди. Ну, а далі я чув, що ви ще у Любліні мали у 2003 році. То була така акція нашого посольства. То такі рядові виставки, то є, Бог знає що, персональні виставки. Це я багато виставок мав і по Словакії багато мене. Тому що я в Словакії мав почти в кожному місті виходного Словенська. Починаючи з Братислави, почав Михайлівця. Маєте там много цимборовів. Дуже багато я цим боров. У мене навіть, я і президент Шустер, у мене такий великий цимбор. Ну, я друзів багато в мене там є. Мером міста, тому що ти общався з ними, мусив було Голодняк Янко, він у мене, кажуть, я великий дружба із головою русинів Словаччини, тому що в них є там українсько-русинське общество, вони у Пряшові, а є просто лиш русини із Біла Вежа, таке село там є недалеко. Це Петро Мікула. Петро Мікула. Зам голову русинської оброду на Словенську. Ну, то ми з ним так часто общаємося, я йду, та він все время мусить прийти мене ночевити. Ну, така стара дружба з музикантами я в добрих відношеннях. Тикнулися якраз з русинського такого звідання. Я знав, що ви із першої, коли було створено перше общество карпатських русину, ви були членом правління. Ні, як з цього це починало, то це починало із Петро Томчані, який він був голова, він тепер, ну, він помер. Архітектор, так. І вони то починали, ну і ми з Іваном Ванайлом примкнули. В принципі, ми писали устав, але устав русини у мене вдома. Ми вдома писали себе устав, і в нас в уставі, наприклад, коли була установча конференція, так у нас у уставі не було написано, у нас була культурно-просвітня організація. Ми вирішили, що ми не будемо, тому що у нас був договор, тоді якраз велике слово мав рух. А головою рухівців був у нас Петро Скунць. Ну і ми з ним договорили, щоб вони нас, бо то наїжджали на нас немножко руховці, але ми договорили з Петром, що ми не будемо займатися політикою, чесно, культурно, в принципі, так би мало було і бити раз. Ну, а коли на установчій конференції, там були такі провокатори, що писали прямо вже на конференції, але політично, культурно просвітня. І тоді вже, коли вже почалися політики, що почалися бавити в політику, почали вибирати президента, міністра оборони, ще фігню почали займати. А я потім дивлюся, Василю, що ти, в неділю, думаю собі, ти лиш молоду, файну жону в постелі у неділю рано, і слухай дурні бесіди стариків, які починають рішати питання, які рішити в той час не можна було. Кажу, перебачте, хлопці, робіть, що хочете. Василь Петровичу, от я вже по своїй практиці знав, що коли я говорю з якимось русинським культурним діятелем, я чув много позитивного, я чув дуже файно. Це все маляр, це все музикант, гудак. Ну, а вже коли говорю з політиками, вони, які були на початку 90-х років, такі себе стали, вони се не розвинули ніч, ні на каплю. От тут і 2-3 лозунги, що вони се навчили, і от, вони не несуть ні позитива, ні красоту
тому що коли чують нашого гудака файно, коли видять якраз полотно нашого маляря, люди се восхищають, кажуть, от русинська культура велика, вона багата. А коли чують чоловіка, який навчився гойкати про відділення, про окремо, він сам не розуміє, як відділяти, говоритися не навчили, історіюся не навчили. Оце все біда. Діло в чому? Біда про всіх. Діло в тому, що найлегше розділяє властвуй. Оці хлопчики, вони принцип їх такий, як Юлія Цезар, розділяє властвуй. Або то були середньовіков'я, тепер такого вже не проходить. Тепер не проходить. А якщо проходить, то в біду людям, населенню, тому що вони розділили, починають властвувати і починають не робити щось добре, починають красти. Вшитки йдуть у тому криту лише для того, Корупція починається. розумієте, щоб набратися, а потім хоч навіть трава не росте. В принципі, То зато й загнали, так розумієте. останні роки. Зато й маємо і війну, маємо вшитку, тому Правда. що ніхто не думав про державу. Позирайте, у вас сім'я. Дійсно, ми на початку бесіди говорили, що у вас половина сім'ї це маляр, половина це гудаки. Да. Як тепер розвивається? Давайте за малярську. Ви за гудацьку частину своєї сім'ї повіли, а за малярську ні. Кого це малярством займається? Ну, тому справа, що, як ти кажуть, у сім'ї не без уроду, розумієш. Я все казав, що де вже в сім'ї два чоловік художник, жона художник, а діти то вже трагедія. Тому що кожен із них хоче має великий вбити. Ну, мене такої мало обійшло, мене жінка не має відношення до образотворчого мистецтва, вона все в тому мало розуміє, вона була, А до музики? А до музики ні, до музики я мав. До музики, вона у вас дійсно такий твій. Так, вона працює в музичилищу. Дочка знала ще, що вона буде в музикантові ще коли була в Пеленках. І вона тепер молодець, вона добре держить. Симфонічний оркестр добре держить, вона на рівні, і її поважають, і вже не лише вона вже в Європу їздить. Ну, я не буду говорити про ті речі, буду про ті речі не говорити, я сама на себе говорю. У мене син кінчив академію, але преподавав в академії в нас, і потім, я не знав нічого, він тут академію лишив, основав свою художню школу. І він має тепер частну художню школу, має там діток, ну, але діток учить і сам малює, ну, хороші портрети робить, непогані такі композиції, ну і до того учить діток малювати. Позирайте, що це тикать портрету. Петро ваш прекрасний портретист. А ви портрети не малювали? Я малював, коли такий був, як Петро. А коли я почав портрети малювати, Антон Михайлович каже мені, Василько, це не твоє. Це не твоє. Там є другі, малюють. А тебе ближче душа лежить до пейзажу, до такого. Ти Петро, рахуйте, за портрети взявся? Ну, він це взяв, тому що в нього і школа хороша так була. Ну, він в нього то йде. Ну, а якби я писав, то я б теж. То не є питання в тому. Коли ти володієш. Лише я, чесно говоря. Вам то було не до душі? Не до душі, а я писав портрети Леніна, Сталіна, Карла Марла. А ще які по 3 на 4, по 5 на 6. Ну, писати би сте писали, або коли то без душі чоловік робить. Ні, це зовсім другое. То з того нич. Позирайте, ви заслуженого художника або маляра Україну достали у 2002 році, у 2016 році вже народного. Так скоро, як ви це відчували? Ну як, мене це зовсім не бавило. Народне, головне, що я казав усе, що я народний, я і так народний. Народний одружний. Я і так народний. Що можу, я пойду небо по селах, по Міжгірщині, в кожному селові знають коя. Чим я не народний? Це істинно народний. Ну, пойду на Свалявщині, де мене... Це наш художник, як кажуть. Я у висках говорив, коли купував, не було кому продати молоко, бо це напили. Так кажуть, художник хоче купити. О, нашому художникові продаме молоко. 240 літрів молока купив. Ну так зробили. Ми бути бренду та Ужгорода їло. Ваша душа широка. Ну, так запомнили все-таки, що художник купив молоко, 240 літрів молока.
мене ще таке на звідання от виставки Ужгород, Київ і, скажімо, Словаччина, так пріоритет. Де май переймали ваші роботи люди? Контингент людей, звісно, різний. Але найбільше переймають у нас вдома. Дома. Тому що все-таки вдома, знаєте, в тому справа, що наш народ вихований образотворчим мистецтвом. Тому що у нас на квадратний метр по 2 художники. У нас коледж і академія. І плюс наша спілка, вона має тепер коло 100 з чим-то чоловік. У нас було так 25, 30, я був 28. Або пропаганда була. Хто не знав наших корифеїв, хто не знав. То швидкі знали. Тобто у нас же то на генному уровні. Да, про той, де був воспитаний клас, але інтелігенції, кожен вчитель не знав, що я такий Глюк, Контратович, Герц, що це Само собою, Болшаєр, про них я не говорю, тому що то була так європейська класика, розумієте, там навіть про той нема. А от таких молодих. Народ знав. Прекрасно. І тепер знають і вас, знають Микиту, Ні, рахуйте, так знають. Микита, то є, як повісти, класика, то вже, то кажуть, не однімає, не люди знають Подкарпаття, однозначно. навіть тільки не займаються живопису і не дуже інтересно, або знають, і це дуже добре. Так тим ми славні, тим образотворче мистецтво і нашу літературу, в принципі, багато знають у світі. Особливо у світі, тому що така школа, як Закарпатська школа, то є французький імпресіонізм, який просто переведений на закарпатську мову. Сезанна, а в тому справа, так я маю, вони теж були гонімої в один час. А коли прийшов сюди, наприклад, з Будапешта, прийшов Кашай, яка школа? Знаєте, академічна школа, там просто нема. Прийшов Верделі, кажуть, малюй як хочеш, а Глюк прийшов із Румунії. Синтез один, другого. Котка Андрій Андрійович вчився у Ватикані. І то колись то склало все таке єно, получилося. От у нас ще Симбіоз. Імре Ревес. Так про це, маємо вже ути, Мункачі, Мункачі, да. То якось воно так витекло, і так Бог дав. Так, що в нас кажуть, на тих плетінні цих дорог і вийшла така образотворча, гарна образотворча школа, яку в принципі, нема. Не є аналогу. Так, я люблю казати фамілії, тому що будуся, бо це казали точно. Хлопці на Україні там пленеру, в Закарпаттю, там тільки заслужених, народних подавали. А один розумний чоловік каже, хлопці, у вас був Ерделі? Ні, у вас був Бокшай, я маю в виду в області. Коли назвав їм пару фамілій, не був. Тоді звідки у вас можуть взятися заслужені народ? Їх мусить когось воспитати, мусить бути Конечно, на рівному місці ніч не є. Так як університет, який не є бібліотека, який не є року. Преподавателю. Само собою. Можеш то мати папір, який хочеш. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Що плануєте робити ще в будучому? Хотів би, Іваненко, зробити цілу виставку, я вже почав, таку модерно, современну, свого відділення, іменно так, як я роблю, але щось такі якісь речі. Я маю задуму і вже починаємо робити. І тому що то тяжко перейти, тому що говорять, модерне мистецтво, там, то сюди. То теж велика школа. І треба готувати виставку до 75 років. Я думав, що я не буду, Бог знає, яку виставку робити велику. Зроблю в нас у галереї, тому що, кажуть, показувати кількість, я думаю, що не треба. Вибрані роботи. Вам себе вже не треба. Так, вибрані роботи, і таку зроблю таку виставочку непогану. Я постарав, яка буде? Це на Покрову. То читай через 2 роки. То кажуть, на плані. Треба дожити, головне. Так, треба дожити. Не 2 роки, вже менше. Бо ви кажете, дійсно, такий час, що треба дожити. Що б ви пожидали русинам Подкарпаття, наших земляків? От я ходжу в кафедральний собор і кожну неділю служиться панахида по наших погибших хлопцях.
В принципі, більшість наші руснаки, тому що там фотографії хлопців іде, а в кафедральний собор більшість ходять греко-католики, як в принципі руснаки. Тоже руснаки. І я коли вижу тут кількість тих фотографій, мене душа болить. І перше, що б мені це хотіло, аби це так кончило. Чим скорше, щоб наші хлопці не пропадали в своїй паскудної, грязній, москальській війні. І я думаю собі, що дай Боже, щоб це так кончило. Єдине, що мене недавно зазвідали, теж так називають, Василь Петрович, що будете робити, як це кончить війна? Нап'юся. Чесно. З радости. З радости. Тепер русинам за гатаром. От ви там маєте много цимбуру, що будете їм пожидати? Русинам, котрі за границею, їм намного проще. От я був у Миколи, ну що їм держава, навіть їх держава фінансує. Вони собі у кінці села, мабуть, футбольну площадку, мабуть, буфет там собі привозять. Але голова села діткам пекачки купує, то собі діти жарять, а вони винь кладуть і живуть собі, і радуються життєві. Ну вони забувають, що в них ще є. Ні, не забувають. Ну вони не забувають, але деколи забувають. Забувають, бо їм хорошо. Ну, це такий вже людський такий чинник. Ну так. Но. Ну, а мали б більше підтримувати нас. Я знаю багато, у мене є такі друзі, що допомагають дуже багато Словакії. Василю Петровичу, а слухають ЛМФМ не Лем Русино, а слухають намного більше людей. От що будете їм повірили? Я би їм побажав одного, щоб міра, то головне, тому що ми тепер знаємо, що ціну того міра. І щоб вони кожен рано вставали і думали собі, що у них за границею є побратими, люди, родичів багато, тому що в мене в Словакії дуже багато є і в Германії. Щоб вони пам'ятали, що в нас воздушна тривога. Дай Боже, бо вони то ніде не знали. Сергію Петровичу, вам теж сиринчі. В сиринчі у всьому, що ви робите. Ви позитивний чоловік з великим серцем. І то, що ви несете людям, це не лише естетична краса, ви несете людям душу. Ви несете, ви будете у многих то, що потім зробить їх ліпшими. Дякую вам. Дякую вам. Всім привіт і мирного неба. Голоси Русину Подкарпаття.